сюди приїжджають з надією на зцілення. Крижана вода у цьому джерелі не нагрівається навіть у найспекотніший день. А ще його називають чудотворним і кажуть, його треба обійти 12 разів. З вами Ярина Яріш. І сьогодні ми йдемо досліджувати Раковецьке джерело. Не перемикайте! В 20 кілометрах від Львова розташоване село Раковець. Тут з-під гори, на якій побудована церква святих Маковеїв, тече джерело за легендою з цілющою водою. З нього починається маленька річечка. Я читала, що колись на цьому місці було звичне поле. За легендою, під час сільськогосподарських робіт, чоловік помітив, що з-під землі пробивається струмок. Невідомо чому, але він звелів його замурувати, після чого несподівано осліп. Минуло 2 роки, і одного дня цьому селянину приснився сон, що він прозріє тільки тоді, коли відкриє джерело та тричі вмиє обличчя крижаною водою. Він прислухався до незвичної поради, виконавши все, почав знову бачити. Тоді чоловік звів муровану каплицю – положення ризи Пресвятої Богородиці. З того часу люди називають це джерело благословенним і цілющим. Вони приходять сюди молитись і через віру і молитву утримують зцілення від води чудотворного джерела. На свято святих мучеників Маковейських 14 серпня тут встановили відпуст, тобто прощення гріхів. Звісно ж, у цей день до джерела сходиться чимало людей як з сусідніх сіл, так і здалеку. Кажуть, що на одному з таких відпустів побував сам митрополит Андрей Шептицький. Я дізналась, що під час Другої світової війни муровану каплицю, положення ризи Пресвятої Богородиці розібрали. А вже в 90-х роках, коли Україна стала незалежною, на фундаменті цієї каплиці мешканці села збудували храм, який стоїть на пагорбі над джерелом. Згодом люди огородили святе місце, зробили 2 яруси. У першому можна набирати питну воду, а в другому – омиватись. Десь 30 років тому до чудотворного джерела приїжджали науковці з Одеси. Вони вивчили склад води і знайшли в ній великий вміст срібла. Але, безперечно, не срібло надає цілющу силу джерелу, а щира молитва і віра людей. Цікаво, що ця вода однаково холодна у будь-яку пору року. 4-5 градусів за Цельсієм, але від неї ще ніхто не застудився. Уже декілька років поспіль 15 липня у свято положення ризи Святої Богородиці у цьому чудотворному місці святкують храмовий праздник та святять воду. Існує традиція, хто пройде 12 кіл у холодній воді джерела, той обов'язково оздоровить тіло та душу. Ну все, здається, нічого не забула. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь. Будьте здорові! Бажаю усім гарних та приємних вихідних. Побачимося!